ефірі телепрограма Kids English Club. І ми, як завжди, з моїми кмітливими помічниками продовжуємо знайомитись зі світом англійської мови, а саме з англійськими числами та кольорами. Привіт! Привіт! Дітлахи, у минулій програмі ми з вами познайомились з циферкою 4, а також вивчили золотий колір. А тепер давайте пригадаємо і скажемо, як англійською буде 4. Four! А золотий? Gold! Так, правильно. А сьогодні наш потяг Kids English Club вирушає у наступну мандрівку. І ми завітаємо з вами в гості до циферки 5, а також вивчимо, як англійською буде зелений колір. Ну що, готові подорожувати? Так! Тоді поїхали! Це п'ятірка жартівлива. Діток всіх розвеселила. Вона все на світі знає і зелений колір має. Дітлахи, а тепер давайте разом скажемо, що цифра 5 англійською буде 5. 5! Молодці! Розумники мої, а я для вас підготувала яскраві та кольорові малюночки. А ви зараз повинні на них поглянути і сказати, на що вони схожі та що вони вам нагадують. Ну що, ви готові? Так, тоді погляньте на мій перший малюночок і скажіть, що ж на ньому зображено? Подивіться. Що це? Пазли! Це пазли. А що з ними роблять? Пазли складають. А ще із них роблять гарні картини. Так, а тепер уважно погляньте на малюночок і скажіть, яку циферку ви бачите на малюнку? Цифру 5! Молодці, цифру 5. Готові поглянути на мій другий малюночок? Так! Хто це? Це морський коник. Так, це морський коник. А що ви знаєте про морських коників? Що вони полюбляють плавати у морі. Так, вони полюбляють плавати у морі, вони живуть у морі. Дуже повільно плавають. Вони повільно плавають. А якщо подивитися на цей малюночок, то на яку цифру схожий цей коник? На цифру 5! Так, на цифру 5. Тепер давайте поглянемо на мій третій малюночок. Що в нас тут зображено? Це равлик! Так, це равлик. Про равликів ви знаєте з минулих програм. Де вони живуть, де їх можна побачити. Але у мене до вас є наступне питання. Якщо я ось так переверну цей малюночок, то на яку цифру схожий цей равлик? На цифру 5! Правильно! І останній малюночок в мене тут залишився. Подивіться і скажіть, хто це? Це гусі! Так, це гусі. Але дивіться, вона не схожа на п'ятірку, так? Чому я підготувала цей малюночок? Хто скаже мені? Тому що сьогодні ми будемо вивчати зелений колір. Так, зелений колір. І ця гусінь має зелений колір. А тепер давайте повторимо за мною і скажемо, що англійською зелений буде green. Green! Молодці! Ну що, дітлахи, ви відгадали усі мої малюночки. Дітлахи, а щоб краще запам'ятати нашу цифру 5, давайте її напишемо. Для цього беріть аркуші паперу, ручки, олівці, фарби або фломастери. Тож давайте з нами, наші маленькі теледрузі. Ваші малюночки.
Як гарно у вас вийшло! Сподіваюсь, що так само намалювали і наші телеглядачі. А для того, щоб краще запам'ятати наші нові англійські слова, давайте послухаємо, як вони правильно читаються та вимовляються. Тож, увага на екран! 5 5 5 Зелений green green. Друзі, а як ви гадаєте, що ми зараз з вами будемо робити? Грати! Грати, так, сьогодні ми вивчаємо цифру 5, і я для цього підготувала 5 стільців. А що нам треба з ними робити? Хто знає? Я. Ану, скажи, Женю. Коли музика грає, ми бігаємо по колу. Коли вона перестає грати, ми сідаємо на стульчики. Хто перший, тот і перемиг. Ну, нічого собі, ви, напевно, в цю гру вже грали, так? Так! Ну що, тоді повторимо? Так! Ви готові? Так! Не чую! Так! Тоді побігли! Перемогла дружба, і тепер з таким позитивним настроєм пропоную йти і готуватися до мого наступного майстер-класу. Міліно, Женю, а скажіть мені, а що може бути зеленого кольору? Гусінь, листок, кавун, змія, цукерки, фломастер. Фломастер, так, що там, ще? Там книга. Книги, багато-багато предметів. Дивіться, що в мене є. В мене є ось таке кольорове тісто для ліплення. І за допомогою нього ми зараз зможемо з вами щось зліпити. А ви подумайте, що це може бути? Змія. Гусінь. Змія та гусінь. Тобто Женя буде робити змію, а Мілена буде робити гусінь, так? Так. Ну що, тоді ви готові? Тоді тримайте тісто і можете починати робити наш майстер-клас.
подивіться, яка яскрава гусінь отрималась у Мілєни. А тепер погляньте, які чарівні змії вийшли у Жені. Дітлахи, як завжди, впорались з моїм завданням, з моїм майстер-класом. Молодці! Ну що, друзі, а нам вже час прощатися. Сьогодні ми з вами пограли, намалювали, зробили майстер-клас, а також найголовніше, ми вивчили нові англійські слова. І давайте їх зараз пригадаємо. 5 5 5 Зелений green green. А наш потяг Kids English Club рушає далі. Мандруйте разом з нами. До нових зустрічей! Бувайте!